перебої в умовах війни. Де у Хмельницькому набрати воду в разі відсутності централізованого водопостачання? Сади перемоги. Як на Хмельниччині переселенці заробляють на картоплі? Усі заощадження віддав військовим. Як школяр з Хмельницького, збираючи кошти на свою мрію 2 роки, віддав їх на ЗСУ? Захищаючи Україну від російської агресії, 16 жовтня на Донеччині під час обстрілу загинув солдат Сергій Лук'янчук. Чоловік родом з Ізяслава. Сергію був 31 рік. Цю інформацію підтвердили у прес-службі Ізяславської міської ради. Про дату та час прощання із бійцем в Ізяславській міській раді повідомлять додатково. 72-річна хмельничанка Ліда Новикова розповідає, запаслася водою, бо її подавали кілька днів з перервами. Ну, такий тазик величенький, десь за 2 відра набрали і лежить в ванні, боже, хто знає, може до вечора знову не буде нічого. Я одна, щось підсирати, та й чай, каву п'ю, їсти варю. Воду подавали з перервами через перебої зі світлом, розповідає виконувач обов'язків директора міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олександр Новосад. Були прильоти і було знеструмлення там, міста Хмельницького, і зразу припинилось там водопостачання. Це саме перше, що може відбутися. Це знеструмлення всіх водонасосних і каналізаційно-насосних станцій. Як розповідає Олександр Новосад, якщо не буде можливості централізовано подати воду, її видаватимуть людям за такими адресами, які ви зараз бачите. Їх також можна знайти на Facebook-сторінці «Хмельницькводоканалу», каже Олександр Новосад. У випадку, там, якщо в місті відсутня вода протягом 12 годин, то через 12 годин в цих 26 місцях має з'явитися автоцистерна з водою. Воду на місцях видаватимуть безперервно. Використовуватимуть для цього такі авто. Їх є 2. Решту залучатимуть з інших підприємств, розповідає начальник водопровідного господарства підприємства «Хмельницькводоканал» Олександр Середюк. Є попередні домовленості з іншими комунальними підприємствами, які використовують подібні автоцистерни, і підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій. І в загальній кількості буде 25 автомобілів, які будуть по різних локаціях міста доставляти воду для мешканців. Олександр Середюк говорить, на автомобілі встановлять крани роздачі води. Також її можна буде набрати з інших цистерн об'ємом 1000 літрів. В даному автомобілі 4000 літрів, також ми маємо автомобіль, у якому є 10 тисяч літрів. І додатково підготовлено, в разі необхідності буде доставлятися автомобілями, цистернами в об'ємі 1 метр кубічний на окремі об'єкти, водичка, якою теж можна буде користуватися. Набрати воду можна без обмежень, каже Олександр Новосад. Її качатимуть за допомогою генераторів з 4 таких свердловин, розташованих по місту. Насправді в місті є більше, в місті є 35. По всім держсанпінам, да, це буде вважатися технічна вода, але населення цілком спокійно її може використовувати для пиття. Олександр Новосад каже, на випадок відключення води до 12 годин варто мати вдома її запас. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 19 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 66 280 російських військових. Противник втратив 2554 танки та 5235 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1637 артилерійських систем, 372 реактивні системи залпового вогню та 189 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 269 літаків, 1286 безпілотних літальних апаратів та 242 гелікоптера. Автомобільної техніки та автоцистерн – 3999 одиниць, спеціальної техніки – 146 одиниць. За 238 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 323 крилатих ракет. Жителька Краматорська Женя збирає з чоловіком картоплю, каже, вперше в житті. Ніколи в житті, ніколи, клянусь. Сюди приїхали, тут люди не працюють, вони тут пашуть, як коні, просто як коні. Ну і ми вместе з ним. У селі Старосинявської громади, каже Женя, приживаються. Люди абсолютно інші, ніхто нам ні в чому не відказав, просто хочеться улыбатися. Я кажу, дайте мені лимон. На полі працюють переселенці, не тільки міські жителі, а й сільські. Ліна Перерва з Херсонщини з невісткою Анжелою у передовиках. Ми в день можемо 1,5 тонни збирати. Анжела каже, виросла в селі на Херсонщині, але там картоплю не вирощували. У нас такого немає, картоплю, там буряки, у нас такого не садять. Купляли,
в магазинах, на ринку. Місцевий житель Анатолій Мельничук допомагає переселенцям. Власним трактором підкопує картоплю. Розповідає, в його селі та навколишніх всі жителі вирощують багато картоплі. Та не цього року. Вимінювали на помідори, кавун возили. От зараз ті області перекрилося все. І люди садять там 10-20 сотих. Переселенці можуть брати картоплю додому. Ліна Перера розповідає, родина залишається зимувати на Хмельниччині, картопля їм потрібна. Скільки, каже, сама не знає. Я не знаю, нас багато в сім'ї, нас 7 чоловік, так що нам треба в сім'ю картопля. Переселенці працюють у полі не тільки за картоплю, а й за гроші, каже староста Пилявецького округу Володимир Киселишин. Гривня від кілограму зібраної картоплі. При погоді було нормально, вони могли зібрати до тонни картоплі одна людина. Це можна було заробити за день 1000 гривень. Із його слів, в його старостаті 125 переселенців, і багато з них працюють на сільгоспроботах. Староста Пилявківського округу Віра Котик розповідає, сади Перемоги є повсюдно в громаді та картопляні лише тут. Ми об'єднали сили Старостинського округу, Пилявківського і Пилявського. Звернулися до місцевого фермера, і він нам запропонував цю площу, 60 гектарів. Фермер Микола Пох про свою благодійність на камеру говорити не хоче. Каже, людям у біді треба допомагати. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Щоб в руках не тримав настоящого, а тримав тільки трофей. Да. Дякую тобі. Нехай цей стяг буде оберегом для вашої сім'ї і передається з покоління в покоління. Так, волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» дякують хмельницькому восьмикласнику Олександру Посвістаку за його небайдужість і те, що він передав 70 тисяч гривень на придбання дрона для українських військових. Напередодні до нас поступив запит від морських піхотинців, що їм потрібен дрон. Ми не знали, коли ми зможемо назбирати кошти, адже це дороговартісна річ, і зараз дійсно зборами стає все важче і важче. За словами Катерини Луцик, саме тоді до їхньої громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» звернулись батьки Олександра, які розповіли, що їхній син вирішив віддати усі свої заощадження для придбання дрона для військових. Це показує щирість і справжність, тому що дійсно не кожен дорослий здати на такі вчинки, як от сьогодні зробив цей хлопчина. Ми замовляли відразу 2 замовлення, це був дрон і приціл нічного бачення. Більшу частину дійсно допомогла сім'я нам, і частину ми доклали з нашої громадської організації, частину задонатили наші американські друзі. Як розповіла виконавча директорка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло, дрон вже придбали. За кілька днів його передадуть морським піхотинцям. На згадку Олександру ми від нашої громадської організації подарували трофейну зброю, яку теж розмалювала наша волонтерка, моя донька Аліна Стебло. Діти настільки включилися в допомогу, навіть більше, ніж це роблять дорослі. Вчинок Олександра, він є, на щастя, не поодиноким, але він є дуже зразковим. Олександр Посвістак розповідає, що давно мріяв про дрон. 2 роки тому почав збирати на нього. Я його збирав собі на дрон, щоб знімати мальовничі краєвиди нашої країни. Майже кожен день я збирав і собі в копілку. За словами Олександра, він назбирав 25 тисяч гривень. Просто бачив дуже багато відео всяких в Ютубі, щоб те, як люди передають волонтерам всякі предмети, купляють, я теж захотів. Я вирішив купити дрони для нашої армії, щоб був це маленький вклад в велику перемогу. Рішення Олександра підтримали його батьки Оксана та Анатолій і додали сину ще 45 тисяч гривень, щоб вистачило на придбання дрона. Ми надіємося, що, скажімо, це допоможе спасти не одне життя, ну а від нього і від нас особисто це буде такий невеличкий вклад, велику справу. Я думаю, що все буде Україна, ми переможемо. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наступне робимо статистичні стрибки на кожну по 2 серії, на кожному. Заслужений тренер України з легкої атлетики Вадим Крушинський проводить тренування для своїх вихованок – стрибунок Марини Бех-Романчук і Марії Горєлової. Розповів, готує їх до нового змагального сезону. Зараз, після достатньо тривалого відпочинку, ми втягуємося, поки по одному тренуванню на день, з загально-фізичної направленості. Підготувати організм до більш важких навантажень. Вже надалі будемо збільшувати
і об'єм, відповідно інтенсивність тренувального процесу. Сезон, що минув, за словами хмельничанки Марини Бех-Романчук, був надскладним. Ми опинилися в тих умовах, в яких не були раніше, з якими не стикалися. І незважаючи навіть на, скажімо, десь якісь успішні моменти в плані виступу, все одно було дуже, дуже складно, тому що, скажімо, ми боролися більше морально, ніж фізично, взагалі з тим всім, що відбувається. Зібратися і виступити на змаганнях європейського і світового рівнів спортсменці допомогла сила волі. Якщо ти не можеш виступати на міжнародному рівні, показувати результат, то чому ти взагалі маєш перебувати за кордоном? Залишайся вдома, роби щось корисне вдома. Якщо ти виїхав туди, в тебе іншого вибору не залишається, окрім того, як робити свою справу на всі 100. Про попередній сезон для чинної чемпіонки Європи зі стрибків у товщину в приміщенні Марини Бех-Романчук її тренер Вадим Крушинський говорить так. Були, на жаль, негативні моменти. Це нереалізований чемпіонат світу. З точки зору вдалої, звичайно, це чемпіонат Європи. На жаль, не все реалізували, як хотіли. Стрибок довжину, останні спроби, медаль ми свою з рук випустили. Ну, наступного дня в фіналі потрійного все це компенсували і золотою медаллю, і чудовим результатом. У потрійному стрибку Марина Бех-Романчук цього року дебютувала на змаганнях. Та, за словами її тренера, цю легкоатлетичну вправу вони використовували на тренуваннях багато років. Я, як особистий тренер, скажімо так, завжди знав про певний хист в цьому виді у Марини, але результати взагалі перевершили всі очікування. Марина Бех-Романчук каже, стрибок у довжину і потрійний доповнюють один одного. Їх поєднувати не важко, тому що це два технічних види, просто один із них є складнотехнічний, один, скажімо, не настільки ускладнений, але в кожному виді є якісь свої важкі моменти, важкі аспекти, з якими потрібно справлятися, які потрібно тренувати. Вадим Крушинський розповів, яким бачить новий змагальний сезон для Марини Бех-Романчук. Ми ще не визначилися з приводу зимового сезону. Остаточно ми не впевнені, чи будемо ми його брати участь в змагальних сесіях, чи будемо готуватися до вже безпосередньо літнього сезону, до чемпіонату світу в Будапешті. Ну, однозначно, що основний наш старт в 23-му році – це чемпіонат світу в Угорщині. Нині до нового змагального сезону Марина Бех-Романчук готується в Хмельницькому. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.